знову заборонити компартію, вимагають ідеологічні вороги комуністів, свободівці. Сьогодні в парламенті вони звинувачували одне одного у ворожості до України і близькості до фашизму. Ми наполягаємо на тому, що і нацистська, і комуністична ідеологія є тотожними. З цього приводу є багато заяв і рішення парламентської асамблеї Ради Європи. І тому ми хочемо бути цивілізованою європейською державою. І цю ідеологію так само заборонити. Треба убрати реально політичну силу з політичної арени, яка мішає сьогодні, говоря народу правду, чим закінчиться євроінтеграція. Об этом ми говоримо. Нет компартії, нет референдума. Не вийде. Ми знаємо, як працювати і будемо далі працювати.